Вітаю, друзі мої! Ми на каналі Сімно Свята. Я Марина Полончак, щоденно з вами. І сьогодні святкує свій 5-й день народження чудовий хлопчик Митрюк Матвійчик із села Стримба. З днем народження щиро вітаю тебе, Матвійчику, твій татусь з бабусею і старший братик Дімчик. Наш дорогий хлопчику, ми хочемо побажати тобі прекрасної і щасливої долі, безтурботного дитинства і усіх можливих радощів життя. Щиро хочемо, щоб кожен день приносив тобі радість та удачу. Нехай буде в тебе багато друзів, багато сміху і веселощів, успішного навчання у майбутньому і всього тільки найкращого. Ти завжди знай просто, що тебе люблять твої рідні, і вони зроблять у житті все для того, щоб ти був найщасливішим хлопчиком у світі. Зі святом, рідні, вітають тебе піснею. Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів твоїх гостей. Усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Друзі усі твої в цей шалений святковий час, і лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, стільки квізів і теплих слів.